У квітні в долині успішно відбувся сертифікаційний аудит за вимогами стандарту системи енергетичного менеджменту. Важливий для міста документ вручив міському голові генеральний директор систем менеджменту німецької сертифікаційної організації. Город Долина і Долинська міська рада дійсно показала ті способности, возможности, которые позволили нам, как аудиторам сертификационного органа ТЮВЗЮИТ, гарантировать нашим клиентам и уже вашим коллегам, потому что вы, естественно, попали уже в международный реестр, вас можно найти там, как Долинскую міську раду. Мы можем гарантировать то, что ваша система энергетического менеджмента позволяет вам управлять этой системой, управлять вашими энергоресурсами и гарантировать вашим клиентам то, что вы работаете по международным стандартам. Это не только европейским, это стандарт международный, это мировой стандарт. Міський голова Долини сподівається на подальшу плідну різнопланову співпрацю. Долина ще у 2009 році прийняла власну стратегію сталого енергетичного розвитку до 2020 року, підписавши в Брюсселі угоду мерів, де я був в числі 10 перших міських голів. І потім створивши власний, розробивши, затвердивши на сесії власний план сталого енергетичного розвитку. Власне, ці документи, ця візія, вони спонукали нас, відповідно, будувати і систему управління енергією, систему управління енергозбереження нашого міста. Відповідно, був прийнятий спочатку енергоменеджер, як ви пам'ятаєте, потім у нас за рішенням сесії в штатній структурі появився цілий відділ, який частково опікувався, в тому числі енергоменеджером. Учасники міжнародного форуму з дружнім візитом завітали у долину. Всі учасники форуму і керівництво сертифікаційної компанії ТЮВЗЮТ виявили велике бажання власними очима побачити наші здобутки у сфері енергозбереження. Тому сьогодні до нас прибула велика делегація в кількості 60 осіб, щоб побачити на власні очі, як у наших бюджетних установах впроваджуються заходи з енергозбереження. І ми радо їм це все сьогодні демонструємо. В рамках візиту гості міста ознайомились з кращими практиками і напрацюваннями у сфері впровадження інновацій з енергоефективності та відвідали визначні місця. Наталія Гасуляк, новини телеканал Раї.